Білий, рожевий, жовтий та фіолетовий. Мукачівець Володимир Варга вирощує близько 40 сортів столового винограду. Каже, займається цією справою за покликом душі вже більше 10 років. Кожен раз все мало більше. Затягує така справа. Хто любить, та того тягне. А хто не дуже любить, не займається, потім нема результату. Проблема, та й відказується від цієї роботи. Вже і люди, і клієнти просять і звертають увагу на якість. Не лише картинка була велика, красива, а були смакові якості. Такі мускатні, гарні такі сорти. З кожним роком Володимир урізноманітнює асортимент ягоди. Каже, минулої осені в його саду з'явилося 10 різновидів винограду. Саме тоді і починається процес кропіткої роботи вирощення смачних плодів. Виноградар запевняє, всі хімічні добрива варто замінити натуральним підживленням. У нас тут є такий цех, ванна стара, там на тій ванні робимо добриво, органічні добрива, щоб давати менше ці мінералки, хімії і тому подобне. Куриний пом'ят там класиться, або потім, уже, коли вже дозрівання йде винограду, то туди попіль, настой попілу, теж натуральний продукт такий. А найкраще ще накосив травичку туди, теж супер, не треба ніякої хімії. Вирощувати виноград – справа нелегка. Відтак Мукачівець щодня працює в саду. Каже, втоми не відчуває, адже займається тим, що любить. Маю один вихідний. У неділю з 8 годин до 2. Йду в церкву, та туди виноград не бачу. То рано встаю, пройшовся, поїхав в церкву, вернувся, пообідав маленько, з почивачком прийшов. То кожен день так, рано чашка кави і по винограднику, подивився, де що, яка, попланував собі роботу, подивився, чи немає якихось проблем, бо буває і насікомі бувають, і хворота десь може бути якась шпишка, бо таке, ну, все може бути. За стільки років виноградарства у Володимира вже є свої постійні прихильники, які щоразу повертаються за смачними вітамінами лише до нього. Сам чоловік каже, слова вдячності за його роботу від покупців гріють душу щоразу, наче вперше. Останнім часом ми вже маленько так пробуємо нові методи сучасні. Фейсбук, слава Богу, робимо об'яву, люди приходять до нас, бо я на базарі з 8 до 2, десь так, а люди на роботі не можуть прийти купити, кого би хотів молоді люди. А після роботи, після обіду, це вихідний день, сім'я, чоловік, жінка, діти приходять, куштують, пробують, пальчиком показали, все нам зріжте, пожалуйста, без проблем. Цього року у Володимира більше 150 кущів винограду. Втім, виноградно-залежний Мукачівець зупинятися на цьому не планує. І запевняє, надалі радуватиме своїх клієнтів смачними плодами.